Справді батько купив мені таку бандуру сувенірну. Сувенірну, вона там і досі у мене ця є бандура. Я там сфотографований з цією бандурою маленькою біля Діда Мороза. Ну, тоді це не було Святого Миколая, це відомий такий ватний Дід Мороз. Значить, я з цією бандурою співаю, значить, такий насуплений, як і зараз, з такими ж бровами, насупними дитячими, але я співаю там, ну, тобто, очевидно, що я там просто, це була така імітація, ну, чи я там щось собі просто, як всі діти, просто там бив по струнам, а співав ті речі, які співали батьки, тобто «Червону руту», там якісь там жито мати, жито не полова, чом дівчину не любити, коли чорноброва. Там ще якісь такі речі, які там, ну, тобто якісь такі, що в нашому середовищі були, і діти чули, я це чув від діда з бабусею, чув від батьків. Ну і це ясно, що це був виклик такий теж. Батько міг подарувати там гуслі, подарувати гітару, будь-що, але це було так, як ім'я. Тобто ім'я це був знак. Мене питають, от ви відчули на собі удар, так би мовити, виклик, чи система з вами на вас тиснула, що вас назвали Тарасом? Очевидно, що на багатьох система тиснула, бо українці, хоч вони мали формальну Українську Радянську Соціалістичну Республіку, вона була формальним таким утворенням, ерзацним, в якому, очевидно, що видавалися книжки, видавалися журнали, але не рекомендувалося бути українцем. І очевидно, що, і зрозуміло, що такі імена, як Богдан чи Тарас, вони это была определенная фронта со стороны водителей. Это была фронта, да, определенно. Это такой маркер. Могли же назвать, там ничего не имеет против других имен, но именами общими. Да. Ну, от іменно. От. І бандура, от те саме, що бандура була в моїх руках дитячих. Потім батько відвів мене в музичну школу на ту ж саму бандуру. Я не дуже це любив, я це правда скажу, бо люди хотіли... Ну, примушував? Да, ну, діти ж хочуть бути як хочуть бути як всі. Не хочуть бути як курча, щоб тебе не заклювали. Бо тебе ж як курчатку заклюють інші. І мене клювали, бо всі люди хотіли, бо всі любили гітару. І це причому в Україні, це у нас академістечко, це було українське середовище. Ты рос в определенном заповеднике. Я знаю школу, 200-я, да, школа? Да, 200-я. Там оттуда вышли, вот прям пролистаешь гостей телеканала АТР, и там подряд они идут все. Я потом это узнал, это была одна из немногих украиномовных школ вообще в Киеве. И все равно, даже в этом заповеднике украинской мовы, да, все равно приходилось терпеть. Да, ну там насміхалися, бо бандура це було як і таке називне ім'я, ім'я нарицательне, знаєш, таке, тобто називали, якщо бандура це щось велике, неповоротке, таке дуже якесь таке, що там. Ну, в итоге вона менше гітар. Це в мене тепер вже ця бандура, знаєш, козацька лютня, там ця бандура Версая, я ж починав на цій великій бандурі, на цій бандурі, яка викладається в консерваторії, і, власне, з неї я вчився на ній в музичній школі, і досі на ній граю. І зараз, до речі, поновлюю на ній заняття, щоб там грати певні твори, які я не можу, які доречно було б на ній грати. Бо це 20-го століття, такий модерний інструмент, та бандура, на якій я вчився. Ну і потім ясно, що було таке, що ти не любив цього, хотів якось втекти, фортепіано, скриця, там гітара. Діти нормальні, діти займалися на цих інструментах. Ну, я тікав від цього, я хотів тікти десь до якихось там за гаражі, там грати, там стріляти, мається на увазі бути командиром якогось там дитячого загону, який там воював за щось. Проти фашистів. Проти фашистів, очевидно, то ясно. А які ж там, бо фільми ж такі були і все інше. Ну і потім просто, але от такі поступово, я не любив цього справді, поки і не вірив, що це може бути таким, трендом чи якимсь, поки не почав підбирати якісь пісні, знову ж таки, які співали мої батьки, або ж співав дідусь з бабусею вдома, на цих таких зустрічах.